Україна виграє війну на морі, і військові моряки обіцяють окупантам ще багато нових сюрпризів. Поэтому вполне логично. За 2,5 роки війни Україна стримала російський наступ на суші і виграє війну у Чорному морі. Крім того, наша держава прорвала російську блокаду своїх зернових суден. Про це пише видання The Economist. Успіх України часто залежить від швидких технологічних рішень. Кожен другий військово-морський флот покладається на кораблі з екіпажем. Але Україна створила флот без екіпажних брандерів. Міст. Далі порти, далі Балтика, Каспій, далі Зауральні заводи. Такі амбітні плани у командувача новостворених та єдиних у світі сил безпілотних систем. Проєкт про створення СБС у складі ЗСУ уряд підтримав 7 травня цьогоріч. У нас є гарна перспектива для того, щоб перемогти в війні проти Російської Федерації. І ця перемога має бути досягнута завдяки вам, завдяки вашому розуму, завдяки вашій наполегливості, завдяки тому, що ви робите для того, щоб ми замінили військовослужбовця в окопі на лінії зіткнення на робот, безпілотну систему. Ще 22-й рік влітку, коли ми з вами не могли уявити, що мавіки можуть скидати навіть воги. Ми ж це пройшли. Сьогодні інші снаряди вже кріпляться, і більш важкі снаряди вже кріпляться. Ми не могли уявити, що ми за Урал можемо залетіти на безпілотних системах. І це все робите ви. У повітрі, на землі та навіть під водою українські дрони дістають ворога усюди, і їх стає значно більше. Вадим Сухаревський розповів, що за ці півроку Збройним силам поставили в 6 разів більше БПЛА, ніж за увесь минулий рік. А плани з виробництва мільйона FPV навіть перевиконають. А от новостворені СБС акцентуватимуть саме на співпраці з українськими виробниками. З більше ніж 90% виробників у нас сьогодні є контакти, діалог, якби і відповідно спільні процеси, там де ми один одному корисні і допомагаємо. По даним, які ми маємо від Міністерства оборони України, на сьогоднішній день якби законтрактовано і закуповується більше 125 виробників. Нині у СБС уже є понад 3 тисячі людей. У командуванні розповідають, що забирати до себе підрозділи, які уже створені у інших родах військ, не будуть. Мовляв, це про делегування та координацію. Водночас активно займуться рекрутингом по всій країні. Шукатимуть не лише витривалих, а й креативних. Ми не про фізичну підготовку, ми про розум, ми про мізки, ми про креатив. І я думаю, що той концепт, який ми формуємо, дасть можливість працювати абсолютно зі всіма категоріями населення, як і в плані світогляду, так і в плані якби вікового розрізу. Сили безпілотних систем займатимуться комплексним плануванням військових операцій з застосуванням БПЛА, куруватимуть дозвитом дронів усіх видів, виконуватимуть спеціальні задачі та навчатимуть інших. Такий рід військ створили завдяки спільним зусиллям Генштабу, Міноборони, Мінцифри, волонтерських організацій та виробників БПЛА. Усе, аби вберегти життя військових. Моя мрія і моя задача і майбутнє в тому, щоб зберегти життя, а не перейти там до масового штучного там штучного інтелектуального застосування. Людина це головний організм якби в цьому моменті. Але безпека цієї людини якби наш пріоритет. Вийти на бойові спроможності підрозділів сили безпілотних систем планують до кінця цього року. Цей революційний рід військ обіцяє приносити Україні ще більше позитивних новин не лише з фронту, а й з далеких ворожих тилів. Хочу зацитувати сенатора Лінсі Грема. Він каже, що Україна влітку зможе перейти у наступ завдяки допомозі Сполучених Штатів Америки, але для цього лишень потрібно таки надати Збройним силам якомога швидше винищувачі F-16. Дозволити бити далекобійну артилерію, щоб вражати усі цілі всередині самої Росії. З відстані Сполучених Штатів Америки, може, воно ось так і виглядає. Але як це виглядає безпосередньо з тих позицій, на яких знаходитесь ви? Чи є справді шанси з допомогою Сполучених Штатів Америки уже цього літа піти у наступ?
Ви дуже вірно зазначили те, що з позиції Сполучених Штатів там вони вбачають, що можна перейти в наступ. А як знаєте, я кажу, то точка сидіння визначає точку бачення. Дивіться, я вам скажу наступне. Напевно, вони проводять консультації з нашим генералітетом, з нашими генеральними штабами. Інформацію з точки зору стратегії володіють трохи більше, ніж ми, хлопці в окопах. Принаймні, про Горлівський напрямок я неодноразово заявляю, повторю вам ще раз, що за наявності необхідного БК ми Горлівку спостерігаємо навіть без бінокля. Вечорами видно, як вони там світяться вже трохи більше року, навіть трохи більше, ніж півтора року. І дуже добре розуміємо розкладку сил, яка є перед нами. І скажімо відверто, якщо взяти до уваги там оцінити сили нашого підрозділу, який стоїть тут, якщо б він отримав, скажімо так, вказівку йти на штурм, то я вам, як солдат, який знаходиться в бліндажній лінії, можу сказати, що, скоріше за все, цей штурм був би вдалим. Але тут питання полягає в тому, чи на сьогоднішній день там саме наш Горлівський напрямок є наскільки пріоритетним, щоб організувати там штурми. Але я ж не можу сказати за глобальну ситуацію по всьому фронту, чи дійсно весь фронт може перейти в наступальні дії, тому що Захід дав зброю, бо я хочу, щоб всі дуже сильно розуміли, я думаю, ви без мене це знаєте, ніякого секрету тут немає, одну ключову річ. Західна зброя, F-16 і все те, що обговорюється дуже давно і довго, що потроху надходить, але ключове, знаєте, ключове – це ті хлопці, яких зі мною по штату мало бути Б-96, а їх, я не хочу називати вам цифру, набагато менше, повірте. Тому треба ще не забувати про те, що треба доукомплектувати бригади, які вже по два роки знаходяться, по 2,5 на війні і мають великі втрати. Я думаю, що саме ключове – це людський ресурс. Техніка – це прекрасно, аби було кому на ній працювати і бити. Якраз за Штати і далі хочу запитати, бо маємо цитату від секретаря Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Романа Костенка. Він каже, що за травень 2024 року в Україні мобілізували більше людей, ніж за останні кілька місяців. Ну, звісно, з прийняттям закону пішла якась динаміка у цьому процесі, але наскільки актуальним на сьогодні є питання некомплекту бойових підрозділів? От ви ще навіть зазначили, що у вас також є певний недобір, я правильно розумію? Давайте не будемо тут допомагати ворогу, я коротенько вам відповім. Це питання є максимально актуальним. Максимально. Добре, тоді посилаємось на Інститут вивчення війни. На думку тамтешніх аналітиків, поповнення російської армії новобранцями не дозволить їм проводити масштабні наступальні дії влітку. Та особливо це не може відбутися ще й на кількох напрямках, оскільки нові резерви не зможуть діяти як сили проникнення першого або другого ешелонів. Проблема у чому? Проблема в тому, що вони просто не встигають навчати своїх цих новобранців, контрактників, і кидають їх просто на передову, чи проблема в тому, що ми значно краще почали воювати через, в тому числі, наявність закордонного озброєння? Дивіться, давайте відверто. Нічого ж супернового закордонного озброєння не надійшло, навіть за тими новинами, які ми читаємо, не кажучи про те, що предметом бачимо тут. Просто нам дали ті самі БК для артилерії, яка там мовчала певний час. Да? Просто дали. Очевидно те, що вони не встигають їх навчати, це перше. Очевидно те, що коли в нас є БК для арти, вона працює, що їм дуже важко рухатися. Але всі паритети, що тут секретів немає, вже, напевно, кожен ваш колега, який спілкується з військовим в ефірах, отак ви зі мною володіє цю інформацію, тут нічого немає такого супернаукового. Ворогів, яка би фаби, завдяки яким їм вдалося там певних успіхів досягти на Авдіївці. Поки в нас мовчала арта, це дібстейт показував, в цьому немає секрету, що просування ворога були. Просування ворога, на жаль, є на сьогоднішній день, але вони не такі суттєві. Там це якихось 200-300 метрів на якомусь певній ділянці там за добу, так таке буває. Завтра можемо відбити ці 200-300 метрів. Питання в тому, що я ж кажу, є БК для арти, є можливість стримувати. Тут навіть питання на тому, новобранці чи новобранці. Бо я ж кажу, якщо нічим буде відбуватися, і вибачте, ми будемо сидіти там з гранатами, автоматами в окопі, ну, новобранці чи не новобранці, коли в них є танки, коли в них є підтримка авіації. Ну, давайте відверто, я не буду називати населені пункти. Ну, за 2,5 роки війни, я скажу вам, я бачу населений пункт не один, на жаль, не один, куди вороги заходили пішки в повний зріст.